Всім доброго дня. Моя тема презентації буде пов'язана з ідентифікаторами вчинного, а саме з ОРКІД. Мене звати Ірина. Я головна бібліотекарка, що відповідає за інформаційну підтримку науковців у Національному університеті Києво-Могилянська академія. Спеціалізуюся на створенні та консультуванню ідентифікаторів вчинного. Системи ідентифікації вченого, установи, документу на даний момент є важливим елементом глобалізованого світу. Це не тільки вимога часу, а й нагальна потреба на сьогоднішній день. Перед вами невеликий такий слайдик з системами ідентифікації вченого, з якими він найчастіше перетинається. Це такі як ідентифікатори документа, це як DOI, ідентифікатор вченого. Ну, в даному випадку будемо розглядати ОРКІД та ідентифікатор організації. Якщо з ідентифікаторами документу та вченого ми більш-менш визначились, під ми я маю на увазі науковий світ, то з ідентифікаторами організації ще працюють, бо їх набагато більше. От це і GRID, це і ISNI, це і RingGlot, це і RoR. Щодо ОРКІД. Він відноситься до унікальних ідентифікаторів вченого. За допомогою таких ідентифікаторів можна легко встановити, хто є автором конкретного документу, точно виміряти цитованість окремих робіт дослідника. Це полегшує процес оцінки продуктивності та впливовості конкретного автора, спрощує обробку та зберігання даних в одному місці та покращує видимість публікації автора у мережі. ОРКІД. На даний момент створено уже більше 3,8 мільйона ідентифікаторів вченого. ОРКІД має вже 710 організацій членів у 40 країнах. Він співпрацює з університетами, з різними дослідницькими організаціями, з видавцями. Ось бачите, 1400 видавництв вносять ОРКІД в метадані при передачі в Crossref, а 1600 плюс журналів вимагають ОРКІД під час надсилання рукопису. Наприклад, це такі видавництва, як Wiley, Springer, Nature, Science. І також в ОРКІД входить вже 17 консорціумів в різних країнах світу. Перед вами слайдик з найбільшою такою поширеністю в країнах, найбільшими такими дослідниками, що вже створили ОРКІДи. Ось найбільше в Сполучених Штатах, на другому місці Китай, на третьому Сполучене Королівство Великобританія. Про процес реєстрації в ОРКІД. Він дуже простий і безкоштовний. Потрібно зайти на сайт org.org та зареєструватися. Процес реєстрації простий і реєстрація безкоштовна. Потрібно вказати ваш імейл та придумати пароль. Інтерфейс декількома мовами. Можете підлаштуватися. Це ще один слайд з процесом реєстрації. Вказуєте прізвище, ім'я, вашу електронну адресу та вигадуєте пароль. Вибираєте конфіденційність ваших метаданих та можете погоджуватись, можете не погоджуватися з отриманням, наприклад, різних документів від ОРКІДу. Після заповнення простих полів при реєстрації ви отримаєте ось такий номер, ось він на слайді. Буде містити 16 магічних цифр. Ви можете його використовувати, наприклад, в резюме, ось, якщо будете листуватися з кимось. Ще розповім далі, де можна використовувати. І найголовніший етап – це заповнення полів метаданих у самому ідентифікаторі. Ви заповнюєте альтернативні назви вашого прізвища, різними мовами можна використовувати. Можете приєднувати різні веб-сайти в цей же профіль. Ось, наприклад,
можете приєднувати сюди різні ваші профілі у соцмережах, вказуєте країну, ключові слова, що характеризують ваші роботи. Ось. Так, можете вказати біографію. Можете, так, ага. І один з важливих компонентів – це імпорт метаданих публікацій у ваш ОРКІД. ОРКІД дозволяє користувачам імпортувати списки публікацій з різних баз даних. Це, от, наприклад, це Base, CrossRef, DataCite, Metadata Store, це і ResearchID, це і Scopus Author ID. Повернуся на минулий слайдик. Ви можете їх підтягнути, або можете їх якби вказати вручну, внести вручну. Але ж краще, коли ви їх підтягуєте. Ось. Тому рекомендую поклацати це все, воно все якби гіперактивне, потицяти на ті кнопочки і пошукати ваше прізвище в різних базах даних. Про ідентифікатор організації також можна підтягнути. Там є така кнопочка. Наприклад, ISNI, ось, або ж підтягнувся ось RingGold у пана Романа Петрова, викладача з факультету правничих наук. Так. Можуть підтягуватися рецензії. Ось, наприклад, підтягнулася рецензія з Pablons, бо пан Роман вказав свій Pablons у своєму ОРКІД. Так, про імпортування. Ще одна така послуга, що надає ОРКІД, пропонує користувачам згенерувати власний QR-код для свого ID. Потрібно там лише натиснути на Get a QR-code for your ID. QR-код – це така машиночитна графіка, яка містить інформацію, як правило, це там якась URL-ка, або ж якась там, ну, URL-адреса якогось сайту. Ваш QR-код, як і ваш ОРКІД, буде унікальним. Ось, його можна буде там щитувати з будь-якого там мобільного пристрою. І щитуючи, ви, якби, той, хто щитує, буде перенаправлений на ваш загальнодоступний профіль ОРКІД. Розповім трошки про Могилянку. Витягнути всіх науковців, що, якби, працюють в Могилянці, це дуже важко, ось, але в розширеному пошуку є таке от поле, яке дозволяє пошукати за якби, інституцією. Але коли ви будете шукати за інституцією, то вам підтягне таку неймовірну кількість результатів, тому що на початку знайдених от, на початку от, знайдених результатів буде вказуватися якби повна назва, а потім, наприклад, буде згадуватися, наприклад, назва організації, в якій є National University, або буде Academy. Ось, тому цей перелік вам потрібно буде звірити. Ось, і якби, якщо ви маєте списки ваших викладачів, якби перенести туди вже знайдені ОРКІДи. Трішки аналітики. Ось хочу познайомити вас з складом науково-педагогічних працівників Наукма. Ця аналітика нам потрібна буде для наступного слайду. Ось хочу продемонструвати вам минулорічний, наприклад, минулорічну аналітику, наприклад, з є, наприклад, перепрошую. Так, отже, з складом. От, наприклад, у 2019 році постійний склад складав 421 особу. Ось з цих 421, 350 не мали ОРКІД, вони його не створювали, був створений лише 71. А в цьому році якби, науково-педагогічний склад, складає 443 людини, і в нас вже 129 створених ОРКІДів. В цих 129 ОРКІДах вказано як місце роботи Могилянка. Ось.
І на майбутнє ми будемо працювати з цими 400 людьми, щоб вони також постворювали собі оркіди. Інтегрування оркідом. Як я вже сказала, можна інтегрувати оркід в Scopus Acer ID. Це профіль у наукометричній базі цитувань Scopus. Його можна буде прив'язати дуже просто, але потрібно буде мати в момент прив'язки пароль від оркіду. І в пару кліків ви можете його підтягнути. Це дуже просто і дуже легко. Якщо ви маєте профіль в Scopus, обов'язково підтягніть в нього оркід. Наприклад, ще одна така невеличка аналітика. Чому я роблю для науково-педагогічних працівників постійного складу? Бо якби наші сумісники рідко, дуже рідко в своїх оркідах вказують Могилянку як, наприклад, інше місце роботи. Але нашим якби викладачам, співробітникам я все ж таки рекомендую завжди вказувати ті місця роботи, в яких ви працюєте. Наприклад, це може бути ж не тільки Могилянка, ви можете працювати в університеті по сумісництву, там в Шевченка, там в КНУКІМІ, в КПІ. Отже, є 117 профілів. З цих 117 профілів у Scopus вже 23 інтегровані з Оркід. Так. Оркід можна використовувати як підтвердження авторства. Наприклад, у нас був такий випадок, що потрібно було об'єднати в Scopus два профілі з різними прізвищами для Юрочко Тетяни Петрівни. Але вона мала одне дівоче прізвище і одне, коли вона вийшла вже заміж. Якби самостійно об'єднати його не вдавалося. Ось, і ми звернулися в службу підтримки. А служба підтримки почала вимагати якісь підтверджуючі документи. А в Тетяни Петрівні на той момент уже був створений оркід з підтягнутими якби альтернативними прізвищами. І через деякий час профілі об'єднали. Тому, якщо ви будете перетинатися з такою проблемою, рекомендую вам якби ось скористатися вже наопрацьованим варіантом для вирішення. Оркід також інтегрується з Researcher ID на платформі Pablons, що належить Clarivate Analytics. От, пропоную вам ознайомитися з профілем Романа Петрова. Ось він вказав тут свій оркід і ось підтягнулося, як в оркід підтягнулися його публікації, так і інтегрування відбулося в зворотньому етапі його всі ці публікації з Оркід, вони також підтягнулися в його Pablons. Так. Про Google Scholar. Google Scholar є некомерційною пошуковою бібліометричною системою, що індексує наукові публікації та наводить дані про їх цитування. Ось ця пошукова система викликає найбільшу зацікавленість українських науковців. Оскільки такі платформи, як Web of Science або Scopus, опрацьовують лише певну, якби, ті документи, що входять в неї, це в основному рецензовані журнали, то Google Scholar він індексує як статті, так і презентації, так і матеріали конференцій. І, як виявилося, можна також сюди включити Оркід, хоча автоматично Оркід не індексується з Google Scholar Citation, це профіль Google Scholar. Можна зробити ось так, так як зробив наш викладач Ферхат Туранли. Він вказав Оркід поруч з альтернативними мовами написання свого прізвища. Ось. Дуже цікавий такий варіант. Так, база даних Dimensions. Платформа Dimensions від Digital Science поєднує базу даних цитувань, набір аналітичних інструментів, просунутий пошуковик наукових публікацій та зручний доступ до повних текстів. Є дві версії – безкоштовна та за передплатою. При цьому безкоштовна версія Dimensions містить більшу частину функціоналу Scopus та Web of Science. Dimensions не розкриває всіх своїх джерел метаданих, але відомо, що основу бази становить дані PubMed, CrossRef, а також видавці, що співпрацюють з базою і що самостійно додають свої метадані.
Платформа Dimensions також пропонує авторські профілі, що містять дані про публікації, цитування та от різну якусь таку альтметрику. Альтметрик – це нові альтернативні метрики, які побудовані на основі соціального вебу для аналізу та інформування наукового співтовариства. Ну, наприклад, це там якісь згадки про публікацію в Твіттері, в Фейсбуці або там кількість читачів у Mendeley. Так. Профіль в Dimensions також можна якби інтегрувати з Оркідом. І ось на сторінці профілю, якщо прогортати його буде в кінці, на веб-сторінці, буде вказано, що інформація агрегується з декількох різних джерел, включаючи публікації та загальнодоступні дані Оркід. Тому, якщо ви вказали в підтягнутих публікаціях Оркід, зможете побачити відомості знову в нього в Dimensions. Наприклад, пан Роман Петров вказав в своєму Оркід ось свою біографію, ось свою освіту, і вона автоматично підтягнулася в профіль Dimensions. Національний університет Києво-Могилянська академія є не тільки навчальним закладом, а ще й видавцем. Ось він продукує 16 наукових журналів. Ми відкриваємо свою пристатейку для консорціуму видавців CrossRef. Ось і отримаємо DOI також від CrossRef. А натомість якби він допомагає нам індексуванню там в різних там базах даних. І от можна, наприклад, в внутрішніх репортах бази даних CrossRef можна знайти от такі от невеличку таку аналітику, наприклад, про Оркід. Але чомусь вказує, що тільки 3% вчених з журналів, що відкрила Могилянка, мають Оркід. Хоча мені от здається, що набагато більше, оскільки зараз при подачі публікацій в Могилянські журнали завжди просять Оркід. І бажано, щоб Оркід був заповнений. Так, ага. Наказ Міністерства освіти і науки України від 15.01.2018 передбачав, що всі журнали, що будуть подаватися на фаховість, повинні були пройти деякі умови. Ось деякі критерії. Ось і одним з таких критерій якби був, що наявність у складі редакційної колегії видання не менше 7 вчених, які мають науковий ступінь за однією спеціальності, що відповідає науковому профілю видання згідно з пунктом там 5. І потрібно буде було мати цьому вченому не менше 3 публікацій за останні 5 років або не менше там за останні 15. Ми займалися перевіркою цих публікацій. Ось. І були такі випадки, що ми отримали просто списки з публікаціями, наприклад, списки CV. А найкраща практика була це, коли ми отримували там декілька ідентифікаторів. Одним з ідентифікаторів це був Оркід. І бажано, щоб він ще був заповнений. Тобто в нього було приєднаний, наприклад, профіль Scopus або ж Web of Science, або були просто підтягнуті публікації з різних баз даних, з якими інтегрується Оркід. Це було зручно, це було не так часто затратно. Так, це в нас слайдик з інформаційним порталом Національної бібліотеки імені Вернадського. Ось він веде такий реєстр науковців України, які систематизовано за званнями, регіонами, галузями знань, відомчими та різними там інституційними підпорядкуваннями. Дані реєстру автоматично сформовані на основі інформації з біб-описів, авторефератів, дисертацій, захищених в Україні після 1996 року. Цей реєстр автоматично поповнюється новими записами в міру надходження авторефератів у бібліотеку. Ось. На цьому порталі можна також отримати якби свій персональний ідентифікатор. Ви можете там, наприклад, його відредагувати. Ось, і потім ви отримаєте таке посиланнячко на свій якби
якби персональний профіль науковців України, і ви також можете його потім підтягнути у блок з вебсайтами Workit. Ось цей сервіс ми рекомендуємо аспірантам. Ну, в нього можна, наприклад, за спеціальністю там пошукати своїх, якби, потенційних опонентів, рецензентів, якби підписантів там відгуків. Так, Orkid і DSpace. Ось. У 2016 році в версії DSpace з'явилася інтеграція з міжнародним реєстром унікальних ідентифікаторів науковців Orkid. DSpace – це пакет відкритого програмного забезпечення, що підтримує інструменти для керування цифровими активами і зазвичай використовується як основа для репозитаріїв. Саме на цій платформі знаходиться наш інституційний репозитарій ECMAIR. Так, потрібно було лише встановити та правильно налаштувати спеціальний плагін і натомість отримувати можливість підтягувати інформацію з реєстру, тобто з Orkid. У формі подання документу поряд з полем «Автор» з'явилася така от кнопочка, потім така «Lookup» для перегляду авторів. Прізвища витягнути з Orkid повинні були йти наприкінці списку, і от вони були виділені курсивом. Але інтегрування Orkid, через інтегрування Orkid з нашим репозитарієм у нас зникло індексування в Google Академії. Ми думаємо, що це відбулося через те, що в Orkid, наприклад, було вказано прізвище англійською мовою, а в PDF-ці з публікацією, наприклад, там була англійська. Українська мова. І тому ці боти, вони думали, що це якась помилка, що це якийсь обман. І вони не індексували наші публікації. І ось нам довелося Orkid відключити. Але ми будемо ще розмовляти про цю тему, будемо якось інтегрувати все ж таки Orkid, бо це якби ідентифікатор, який от на даний момент дуже потрібний. Ось, ну і підсумую, ось реєстр Orkid має на меті запобігти плутанині авторства. От, і оскільки науковці вони дуже мобільні, часто змінюють місце працевлаштування, а в Orkid можна прописати всі місця своєї роботи. Там за допомогою там такого плюсика можна прописати всі місця роботи. Orkid є корисним інструментом для університетів, оскільки вони відстежують, оцінюють та звітують про науково-дослідну роботу. За допомогою Orkid можна об'єднати свої публікації та позначити своє авторство в усіх системах, що інтегруються з Orkid. От, наприклад, як було в випадку з паном Романом Петровим. Він заповнив свій Orkid і він інтегрувався в різні бази даних і от заповнив раз, і не потрібно було всюди прописувати свою інформацію про себе.